Починаємо брифінг представника депутатської групи «Довіри» пана Павла Бакунця. Будь ласка. Павло Бакунець, депутатська група «Довіра». Наша депутатська група складається з виключно з мажоритарників, котрі представляють усі області, усі регіони нашої країни. І, звичайно, що ми спілкуємося як з мешканцями на місцях, так і з тими людьми, котрі управляють громадами на місцях, в органах місцевого самоврядування. Так от їх сьогодні, звичайно ж, насамперед в органах місцевого самоврядування тривожить питання змін до Конституції щодо децентралізації. І ми наголошуємо, що не можна загальнонаціональне обговорення цих змін перетворити на формальність, про що зараз маємо такий дзвіночок. Тому, наголошую, в кожній області наша депутатська група «Довіра» пропонує провести по кілька публічних зустрічей, на які попередньо запрошувати представників усіх органів місцевого самоврядування, які знаходяться на тій чи іншій території. І це важливо. Також протягом останніх тижнів відбувалося формування, затвердження на місцях, в областях деяких перспективних планів базового рівня щодо створення об'єднаних територіальних громад. І багато майбутніх можливих об'єднаних територіальних громад десь не були враховані обласними адміністраціями в цих перспективних планах, котрі вони вже подали в профільне міністерство. Тому є пропозиція, аби в профільному міністерстві профільні відділи, котрі займаються цим питанням утворення базового рівня, все ж таки вислухали цих представників органів місцевого самоврядування, вислухали цих представників активніших громад. Їх є надзвичайно багато. Це, наприклад, Миколаївська, Мурованська, Дублянська, Туринківська, Добросинська, Малихівська, Соснівська. Це лише на Львівщині. Але в інших областях країни також є такі можливі майбутні об'єднані громади, які все ж таки чекають зустрічі в профільному міністерстві розвитку громад і територій. Тому просимо міністерство звернути на них увагу і призначити зустріч. І ще одне, проанонсований старт великого будівництва вже в березні цього року, де нам уряд розказував, що ми вже в березні побачимо цілу країну як будівельний майданчик. Отож, хочеться сказати, що в нещодавно затверджених методичних рекомендаціях зі складання тендерної документації на закупівлю робіт з будівництва доріг так прописано по-новому правила, які почали діяти від березня цього року, що маленькі новостворені будівельні фірми, дорожні, так, не можуть конкурувати з національними великими фірмами. Адже там прописано, що їм потрібно, аби працівники мали досвід роботи по кілька років. Там прописано, що фірма повинна мати досвід роботи на національних магістралях. Таких в Україні лише кілька великих фірм. А ці фірми, які нещодавно створені останніми роками, закупляли нову техніку, брали наших людей на роботу, вже не мають права конкурувати на тендерних торгах. І тому заявляю, що в березні замість великого будівництва по цілій країні і по наших громадах намічається хіба що великий страйк дорожників тут в Києві. Щоб цього не допустити, я бажаю, звичайно, уряду, аби в них були успіхи в великому будівництві на державних об'єктах, на державних дорогах, але також закликаю і уряд все ж таки змінити ці правила, аби і тим, хто управляє громадами на місцях, теж завдяки тендерним торгам вони могли визначати і менші фірми, які мають гарну техніку, гарних працівників, щоб вони розбудовували інфраструктуру наших громад на місцях. Дякую.